Кров людська не водиться, з крана не полється. Жодні медикаменти не замінять повністю крові, яку жертвують донори. У цьому на власному досвіді переконався Микола Федорович. Чоловік у свої 65 переніс складну операцію і потребував термінового переливання крові. У мене случилось внезапно кровоизлияние в желудок, большая потеря крови, несовместимая с жизнью. Сделали операцию на желудок. И много вам переливаний делали? Очень много, очень много. Это в течение 10 суток мне делали переливание крови. Життя цьому чоловікові врятувала саме донорська кров. І такі випадки в нашій медицині не поодинокі, наголошують лікарі. Однак не всім пацієнтам вдається надати необхідну допомогу. Миколі Федоровичу пощастило, у нього поширена група крові. На щастя, для його групи крові, його резус одногрупну, тобто одноразисну кров, знайшли на відділенні переливання крові. Але, однак, буває дуже часто така ситуація, коли просто база цієї крові пуста. Допомогти таким людям, як пан Микола, вирішив Олексій. Він має рідкісну групу крові, третю з резусом мінус. Хлопець уже 5 років регулярно відвідує станцію переливання. Олексій розповів, що така процедура корисна як для тілесного здоров'я, так і для морального. Перший раз я пішов здавати у сослуживця, була вже не сильна операція, дуже серйозна. Тобто ми ходили, здавали кров. Надо было помочь. То есть мы собрали практически все бригады, где-то порядка 8 человек. Это было достаточно давно, но потом когда я видел того человека, что он здоров, реально, ну, пробрало маленько, скажем так. Утім, таких альтруїстів, як Олексій, в Ужгороді обмаль, бідкуються на станції переливання крові. Незважаючи на поодинокі акції, на Закарпатті все ще невелика кількість людей готові стати донорами. Тож медики не можуть зробити необхідні запаси червоної рідини. У нас, якщо є, то 10 гемоконів кожної групи, кожного, і навіть не кожного резуса кожної групи. Припустимо, перша група в нас на сьогоднішній день є там 12 гемоконів, а першої мінус 6 тільки всього. Головне у донорській крові – її безпечність для таких пацієнтів, як пан Микола. На станції переливання усі зразки перевіряють на ВІЛ-інфекцію, гепатити Б і С та сифіліс. 0,5% всієї зібраної крові відбраковують. У минулому році було відбраковано, а фактично власне підтверджений діагноз ВІЛ-інфікованої людини у донорів у 7 осіб. Багато людей бояться здавати кров, адже вважають, що можуть підхопити якусь хворобу на станції переливання. Утім, це міф, запевняють фахівці. Уже давно в усіх донорських відділеннях використовують одноразові інструменти, щоб убезпечити особу, яка жертвує свою кров.